І знову затягується процес, і знову без вироку. В Приморському районному суді відбулось чергове засідання у справі чорних реєстраторів та нотаріуса. Цього разу до зали з'явилися лише суддя та представники третьої сторони. Ні обвинувачена, ні прокурори на засідання не прийшли. Мова йде про реєстратора Ігоря Махортова та нотаріусиню Тетяну Дишлову. За даними слідства, вони причетні до низки справ та скандалів. Підсудні за фінансову винагороду заходили до реєстру та змінювали власників підприємств та господарів нерухомості на тих осіб, хто за це платив. Підозрюють підсудно ще у підміні даних про ректора Одеського медичного університету. Саме з цього приводу екс-виконувач обов'язків ректора Одеського медичного університету Костянтин Аймедов на засіданні вимагав визнати його потерпілим. Проте суд відмовив адвокатам у клопотанні, тож останні тепер хочуть звертатися з апеляційною скаргою. На наше переконання, ми надали досить очевидні і достатні докази того, що Костянтин Аймедов має бути потерпілим в цьому кримінальному провадженні. Більше того, ми бачимо, що суддя постановила коротку ухвалу, тобто неповний текст. Мотиви, з яких суддя виходила, відмовляючи нам в визнанні потерпілим, ми не розуміємо. На трасі Одеса-Київ в районі села Нерубайське знайшли тіло жінки. Правоохоронці припускають, що вона загинула в результаті ДТП. Проте наразі ані обставини її смерті, ані особу загиблої встановити так і не вдалось. У прес-центрі Нацполіції тільки зазначають, що поряд з нею знайшли уламки автівки. Правоохоронці звертаються до очевидців події з проханням відгукнутися, якщо ті володіють будь-якою інформацією про цю пригоду. У Київському районі 81-річна жінка померла під колесами автомобіля Land Rover. За кермом був 60-річний чоловік. Як повідомляють правоохоронці, подія сталася, коли бабуся переходила проїжджу частину в невстановленому місці. Від отриманих травм одеситка померла на місці події. Наразі всі обставини ДТП встановлює слідчо-оперативна група. А ми переходимо до новин спорту. 19-річний Юрій Захарєв став чвертьфіналістом чемпіонату світу з боксу 2021. Першість проходила у Сербії, куди приїхали позмагатись сотні борців з усього світу. Я зазначу, Україну на турнірі представила одразу два одесити у різних вагових категоріях. Цотне Рогава, який, на жаль, вибув на перших етапах змагання, та Юрій Захарєв, який провів яскравий двобій проти бронзового призера чемпіонату Європи 2015 року і гарантував собі місце у топ-8 найкращих у своїй ваговій категорії.